Усі громадські формування на Тернопільщині, що проводять військові вишколи, відтепер об'єднаються на базі єдиного центру сприяння захисту вітчизни. Його ряди поповнять учасники Тернопільського козацько-десантного екологічного осередку, які цими вихідними відзначили другу річницю від дня заснування. Козаки проводять військові вишколи у наших районах та сусідніх обласних центрах. 16 хлопців з Тернопільського осередку у складі Збройних сил України несуть зараз службу у зоні АТО. Зараз Україна знаходиться в стані війни. І обороноздатність нашого народу – це перш за все відповідальність самого народу. Оскільки зараз у сфері державної політики, підтримки, наприклад, так само ми звернемо увагу на те, що зараз на території України фактично не функціонують на повну потужність вишкільні табори, які б мали завданням своїм забезпечити боєздатність нашого народу. І таким чином виходить так, що непідготовлені люди їдуть на схід і там приймають участь безпосередньо в військових діях. І от ці всі смерті, яких можна було уникнути, фактично, це є на совісті тих людей, які не готують армію. Щоб бойові вишколи та навчання були ефективнішими та масовішими, усі громадські об'єднання військового спрямування області відтепер об'єднають на базі єдиного центру сприяння захисту вітчизни. Ми створили центр сприяння захисту вітчизни, ціль якого – об'єднати всі громадські формування, які на сьогоднішній день є в області і займаються вишколом. Ось це ціль створення цього центру. Центр на сьогоднішній день об'єднує 8 структур такого патріотичного напрямку, які кожна структура має свій напрямок, в якому вона працює. Вишкільні формування представили на заході цілий арсенал новітньої та раритетної зброї. Бойові спортивні клуби демонстрували військову підготовку та вміле вправляння зі зброєю. Ми покажемо заняття з рукопашного бою, тактичної стрільби. Це наша місія тут. Майстер-клас із влучної стрільби провели і для нашої знімальної групи. Усі мішені нам підкорились з першого разу. На урочисті святкування запросили гостей із сусідніх областей. У програмі заходу – міжнародний турнір з міні-футболу, спілки ветеранів Афганістану, команд учасників АТО із 44-ї бригади, команд «Козаки» та «Інтернаціонал». І як на такому святі без козацької кухні? Для 300 гостей у польових умовах готують кашу, смажену картоплю, м'ясо та уху. Основний рецепт смачних страв – гарний настрій та козацький дух. Козацький дух панує в душі і в серці кожного українця, тому що ми горді за свою країну, що завдяки Майдану, завдяки всім тим втратам, які були, ми знаємо, що ми є справді українці, ми справді є ті люди, які відстоюють своє право.